Так ви сказали, що ви за все відповідаєте. Федорович, виходь, ти там ліс керував, виходь, Федорів. Федорович, ти ж герой, виходь. Стеценко, твій брат, трубку не бере, виходь, Федорович. Люди чекають, виходь. Що ти? Що ти сховався, Федорович? Ну як це так? Оці люди прийшли, а ти сховався, Федор. Як ти сховався, скажи? Люди до тебе прийшли в гості, а ти сюди, скажи. Федор, ти ж чоловік, в першу чергу. Ти ж чоловік, ти що жінка? Ти що жінка, Федор? Ну як у тебе стільки дітей в тебе? Як ти не будеш їм в глаза дивитися, Федор? Як сховався, втік? Ти ж мужик, Федор. Чого я гусь? Оце бач. Виходь, Соломоня, блядь! Виходь, давай! Тарила тут! Тарила тут! Виходь, Федорович, відчиняй! Міш, відійди! Виходь, он смотри, он сидит какой, Геббельс, виходи! Геббельс, виходи, ти ж тут керував 5 лет, роздавав землю, смотрящим був тут, виходи! Чо ти там, чо ти прячешся, Слав? Слав, чо ти прячешся? Іди сюди, сюди іди, Слав! Ти ж старший тут був, ти ж тут землю отміняв, роздавав. Вдвоєм, ми ж вдвоєм, два компаньйона. Виходіть, люди ждуть. Чо ти прячеш, Слава, за фікусом? Я тебе в прийомну жду, Славунь. Виходи, давай, чо ти прячешся? Скільки ти заробив за 5 лет? Десятку доларів или 100 заробив? Розкажи, Слава. В день? Чо ти прячешся? Герой, виходи. Криси, блядь. Слава, виходи! Ти ж вийде! Слава! Ти ж виходи, ти тут керував 5 лет, ви вдвоєм сиділи, як він тебе представляв, це мій партнер, коли к вам приходили. Він же говорив, це мій партнер! Партнер, виходи! Чо ти сидиш? Партнер, тепер я буду твій партнер! Пошли поговоримо, партнер! Ти ж керував! Партнер! Вона сама відпала, так. Я бачив, що сама відпала. Відпала всі, вона відпала. Це ж двері були поломані, так. Ну що, каса, так? Ви ж розумієте, що це за димка? Ти ж каса мамаю, люди добрі. Мама сьогодні. Ти ж каса мамаю, скорікрашуєш. Дирки чи зробу? Не хоче партнер виходить, да? Сховаться. Розкажи про дом в Іспанії, Славунь. Розкажи, скільки метрів квадратів. Розкажи, як ти прийшов сюди. Ким ти був, скільки ти заробив за 5 років. Олександр Федорович, це ж не приватний кабінет. Відчиняй. Партнер, смотрящий, виходи, ти ж керуєш тут всі. Чо ти прячешся? Чо ти прячешся? Чо ти? Та подожди, чо ти глазки прячеш? Чо ти глазки прячеш, маленький друг? Виходи сюди. Ти ж тут 5 лет керував. Ти розказував, кому тут скільки, почем. Чо ти тепер сидиш в уголку? Вийди сюди. Давайте виходьте в сесію. Поговори, вийди. Смотрящий, іди сюди. Мамай, який втік з сесії. Олександр Федорович, дивіться ситуація, яка смішна виходить. Депутати і люди чекають на Мамая, на міського голову, який сидить в своєму кабінеті. Ну вийдіть до депутатів, до людей. Блокує роботу сесії. Ну це ж смішно, Олександр Федорович. Ви проголосували за одне рішення. За 2 місяці роботи міської ради. Олександр Федорович, за одне рішення. Нам потрібно вирішувати інші питання. Олександр Федорович. Обрали раду 25 жовтня, Олександр Федорович. Зараз уже 25 грудня. Одне рішення прийнято. А, зараз я собі докажу. По телефону міліція. Що робить головний поліціянт міста там в кабінеті?
Як його звати? Кирило. Олександр Макович. Олександр Макович, а що ви там робите? Да. Вийдіть сюди, ми з вами розмовляємо. Ви ж представник поліції, підійдіть до мене. Так відчиніть двері, будь ласка, чому? Як це вже? Ви поліціян чи хто? Ви вже в Мамая, ви вже в Мамая працюєте? Ні, так. Відчиніть двері. Це новий метод працювання. Якщо ви працюєте на поліцію, відчиніть двері. Я депутат міської ради, відчиніть двері. Та власник у нього, кабінет у нього вдома, а це кабінет територіальної громади. Ось, диви. Відчиніть двері. Проходіть. Дивіться, головний поліціян міста Полтави працює вже на Мамая. Тарело. Спілкуємося з Тарелою. Спілкуємося з Тарелою через двері. Тарело, іди додому. Тому що поставимо палатки, завтра тебе уволять. Да. Ні, так поставимо палатки, тебе уволять. Ні, однозначно вже він. Завтра ми поставимо палатки. Вспомні судьбу Бейгула. Вспомні судьбу Бейгула. Тільки на район вже не підеш. Будеш обіжати, поїдеш на район, на Шишацький. На Шишацький поїдеш. Ідіть сюди. Та ти кришуєш, ми знаємо кого. Пане поліціянт, ідіть сюди. Відкривай двері. Чи ви двері? Поліція чи хто? Відкрийте. Я зараз наберу. Відкрийте. Відкрийте двері. Ви поліціянт чи не поліціянт? Яке він право має? Яке ви маєте право забаракодувати? Тільки центральний вхід, з вами пройти. Пішли на центральний вхід. Пішли на центральний вхід. Тарело пообіцяв відчинити двері. Пішли на центральний вхід. Тарело відчиняє двері. Пішли на центральний вхід. О, центральні двері, Тарело відчиняє. Ви куди ділите?